Ганна Малєр в ефірі, заступниця міністра оборони. Ганна, вітаю. Добрий вечір. Сьогодні у соцмережах пішла така акція, ви були однією з ініціаторок, зізнаватися у підтримці і любові майже до головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного. Яка реакція? Величезна хвиля любові і віри і нашим Збройним силам, і нашому найкращому головнокомандувачу Валерію Федоровичу Залужному. Я думаю, що багато речей з його роботи є таємницею державною, тому можна якісь в таких загальних рисах сказати. От в загальних рисах це абсолютно інтелектуал військовий, який приймає рішення дуже нестандартні, дуже цікаві. І ті, хто військові, вони можуть це оцінити. Ну от зараз хочу сказати на всю країну. Ну, а ви йому показували якісь хоча б найяскравіші моменти сьогоднішньої цієї акції? Бо навряд чи в нього є час сидіти і переглядати всі ці соцмережі. Зараз видам секрет на всю країну. Так, я зробила скріншоти. Добре, це вперше прозвучала секретна військова інформація. Ганно, стосовно інших справ, люди цікавляться, яка оперативна ситуація з того, що можна оприлюднити? Оперативна ситуація така, триває війна, і зрозуміло, що люди чекають, щоб щодня були якісь новини, але насправді певні військові операції займають дні і іноді тижні. І те, що зараз здається нібито певною стабілізацією, насправді це не так. Зараз ворог накопичує свої сили, ніякого затишку немає і ніякої стабілізації немає. Просто станом на зараз російська армія намагається виконати свій план мінімум. План мінімум в них – це схід України. Якщо далі по оперативній ситуації вони будуть там змінювати свої плани, то ми повинні в цій ситуації адекватно розуміти, що все одно кінцевою їхньою ціллю є вся Україна. Як триває мобілізація, остання хвиля якої була оголошена недавно? Мобілізація триває вся за планом. Тут важливо зрозуміти, що мобілізацію оголошує указом своїм президент, але це задача, яка ставиться головнокомандувачу, і він вже ставить перед генеральним штабом ці задачі, вони спускаються нижче. У нас є певний оборонний план, він є секретним, і кількість людей, які підлягають мобілізації, є секретними. Кількість, але потрібно розуміти, що ця цифра не береться десь зі стелі, що це є розрахунки, які пов'язані із тим, що вже відбулось за цей час на фронті. Розраховується ця кількість, яка потрібна для того, щоб здійснювати в подальшому оборонну операцію. Дуже дякую за ваші коментарі і вітання нашому головнокомандувачу, пану Залужному. Це була Ганна Малєр, заступниця міністра оборони в ефірі нашого телемарафону, який триває.